Господи, які бувають тяжкі долі, які в житті буває біль та плач, а ми живемо у достатку і на волі. Ми маємо більше щастя, ніж невдач. Господи, яка буває зранена й побита, зневічена життям людська душа, зневірена, розбита і самотня. А ми омиті у крові Христа. Господи, які калік у світі цім багато, які багато чим обділені в житті, чиясь увага, це для них і свято, чиясь потіха, як бальзам святий. А я ніколи не лишалася самотня, прикута до постелі в тишині. І хочу я вклонитися сьогодні тобі, Господь мій, за твої дари. Я бачила сліпих, глухих, бездомних. Я чула, що вмирають від нужди, що є багато хліба жадних, а ми сьогодні маємо багато у житті. Ми так багато, Господи, мій, маємо, що часом забуваємо. Це Твоє. Це Твоя милість є над нашим краєм. Ми часто думаємо, що це зароблене моє. Ми весь свій час, усі старання й волю кладемо на добробуту алтар. Та ми не знаємо, що завтра прийде в долю нашу і з чим пристанемо, коли прийде наш Бог і Цар. Я знаю, що ради імені Христа зрікаються багатства, слави, честі, що ложать на алтар своє святе життя, не мають розкоші, та мають Бога в серці, уміють жертвувати не раз, не два роки, щоб незрівнянно більше в небі мати. І я подумала, а як сьогодні ми не вміємо від мізерного відректися, від зайвої копійки в гаманці, від зайвої хвилини чи від світу? Пильнуймо, щоб життя наше в кінці не виявилось гірше пустоцвіту. Господи, я так багато маю у житті. Я так багато, Господи, мій, маю, чого колись не мали ті святі, які за правду, за Христа умирали. Я дякую тобі, мій Бог. Не знаю я нужди. Я дякую, що маю мир у серці, що я ходити можу по землі, що я знаходжусь у твоїй церкві. Допоможи життя цілком тобі віддать. Зректи себе і будь покірний твоїй волі. Коли на долю може стану нарікати, дай пам'ятати, що є багато тяжчі долі. Амінь.